А сьогодні президент Трамп закликав американців підтримати виділення грошей на стіну. У своєму телезверненні до нації глава Білого Дому заявив, що ситуація на кордоні з Мексикою критична та загрожує Америці надзвичайним станом. Глава Білого Дому звернувся до нації. У прямому ефірі центральних телеканалів з овального кабінету Трамп заявив, ситуація в країні критична. У нас не лишилося місця для мігрантів. Неконтрольована нелегальна міграція шкодить Америці. Південний кордон перетворився на діру, через яку в країну потрапляють наркотики, зокрема метамфетамін, героїн, кокаїн та фентаніл. Тисячі американців загинули від рук нелегалів. Це гуманітарна криза. Тому я прошу у Конгресі 5 мільярдів 700 мільйонів на стіну. Ці гроші виправдають себе. Зазвичай господарі Білого Дому у такий спосіб оголошували війну чи навпаки говорили про мир. Натомість Трамп майже 10 хвилин розповідав телеглядачам, як нелегали з Мексики гвалтують американських жінок та ріжуть чоловіків. Зупинити це може лише стіна, впевнений він. Одразу ж після президента ефір заполонили його головні опоненти – демократи. Вони звинуватили Трампа у створенні з мігрантів образу вбивць і гвалтівників. Президент обрав метод залякування, але ми обираємо факти. Демократи вже прийняли закон, який дав би змогу припинити шатдаун та посилити безпеку на кордоні. Ці люди на кордоні не загроза, а виклик нашій людяності. Президенте Трамп, перестаньте тримати американців у заручниках, перестаньте штучно створювати кризу та запустіть роботу уряду. Суперечка Трампа і демократів вже роз'єднала американців. Більшість республіканців підтримують президента, а демократи, багато з яких працюють на уряд і нині сидять без зарплат, проти. Я радий, що він підняв кілька важливих питань щодо того, який важкий шлях доводиться долати людям, котрі хочуть потрапити сюди. Я згоден з демократами. Будувати стіну – це не по-американськи. Десь бачив слоган «Це покоління будуватиме стіну, а наше зруйнує її». За виступом Трампа уважно спостерігали і самі мігранти – тисячі людей, які чекають у таборах біля американського кордону. Як ми можемо становити загрозу для його країни, якщо більшість з нас, хто тут зараз, робітники, ми працюємо там? Я гадаю, навіть більше, ніж самі американці. Сподіваюся, він передумає, адже ми не збираємося красти в нього. Ми хочемо працювати, допомагати будувати цю країну власними зусиллями, піднімати економіку. Протистояння Трампа і Конгресу зайшло в глухий кут. На 19-й день шатдауну тут, у Вашингтоні, виходу із конфлікту поки що не бачать. Вже завтра глава Білого Дому планує відвідати кордони з Мексикою. Не виключено, що після цього Трамп може оголосити в країні надзвичайний стан. Це дасть змогу йому використати частину бюджету на оборону для будівництва стіни. Утім, імовірно, загрожуватиме американському президенту сотнями судових позовів, а можливо й імпічментом. Та для Трампа стіна вже стала основою його нової передвиборчої кампанії. Тож поступиться він навряд чи. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер».